Вітаю вас на зоні Трікстера, і сьогодні у нас на огляді рецепт страви Шако де ля Пе класичне. Якщо хоч раз у житті ви хотіли, щоб з вашими противниками сталося щось таке, або таке, то ви саме в тому місці, де потрібно. Не дивлячись на те, що Шако де ля Пе – загальновідома страва, визнана класикою клоунарії, та як відомо, 90% успіху рецепту – це уміння повара. І сьогодні я навчу вас, як з цього зробити ось це. Почнемо з основи. Як часто буває, в основі Шако де ля Пе лежить страждання, або по-заморському Ліандріс енгвіш. Чудовий інгредієнт, який повинен бути на кухні у кожного поважаючого себе господаря. На жаль, в наш час знайти якісну 2,5% ліандрі буквально неможливо, тому ми будемо використовувати 1% із АТБ. Чому саме її, а не Night Harvest або Люден? Елементарно, скажу я вам. Синергія з нашою формою для випічки на вешці і трохи турбуюча манія нашого сушефа постійно носити з собою ще 3 маленькі формочки. До того ж, вся страва у нас вийде доволі низькокалорійною, тому якщо вам вкрай треба нагодувати своїх товаришів, які вирішили перейти з сумо в лебединий балет, то це ідеальний вибір. Але маю зазначити, не із дешевих. І на ранньому етапі приготування ви можете відчути легкий дискомфорт і навіть розчарування від схуднілого гаманця і не надто презентабельного вигляду. Та рано впадати у відчай, адже далі нас чекає другий головний інгредієнт – Cosmic Drive. Пікантна гостринка в поєднанні з лагідним смаком ліандрі створюють чудовий дует, який надає бадьорості на ціле життя вперед. Завдяки їх поєднанню, ваше швидкісне випікання стане ще більш швидкісним, і ви з легкістю зможете пригостити вже не одного-двох, а всю команду близьких знайомих вашої матері. Якщо вам вдалося грамотно поєднати два основних компоненти в нашій основі, тоді вітаю, ви досягли успіху. Додаткові приправи можете обрати на ваш смак, страві вони не завадять, а я лише додам трохи своїх рекомендацій. Для тематичної вечірки сумоїстів можна обрати Demonic Embrace, вирощену на східних плоскогір'ях Іонії. Завдяки її поживним властивостям ви й самі відчуєте себе трішечки більш масивною фігурою серед ваших гостей. У випадку, коли де ля Пе вдалося на славу, а ви, так вийшло, прорахувались і зготували замало, а гості уплітають за обидві щоки і вимагають додаткових порцій, вас врятує секретна фішка із Морелономікона за авторством самого Гордона Раммузі. Але маю зазначити, що такий спосіб спрацює максимально добре, лише коли не на жер прийшло хоча б мінімум 2. Я вже згадував техніку швидкісного випікання, і наступні методи дозволять вдосконалити її, і, я не жартую, перетворити майже на магічне дійство. Вам знадобиться особлива іонійська уніформа разом з легендарним Imperial Mandate, символом усіх ноксіанських клоунарів, який надихав багатьох їх легендарних представників на створення справжніх шедеврів. І звісно, я не міг не згадати комбінацію, яка доведе ваші рецепторні сосочки до незабутнього екстазу. Спершу одягніть Rabadon's Death Cap і Sorcerer's Shoes, а замість вашої звичайної лопатки я наполегливо рекомендую придбати преміальну лопатку Shadow Flame від Void in Mind, Not in Belly. Я особисто користуюсь нею кожен день, і кожен раз завдяки унікальному покриттю від Well-Chef вона додає до страв неповторний присмак. А за такий дизайн можна і заплатити всього лише 3000 золотих. Найкращі лопатки на ринку Рунтери від Well-Chef. А нам саме час перейти до закуски, яка чудово синергує з Шако де ля Пе. Маю сказати, що майже у кожного клоунара є власна варіація на тему. Зараз я покажу усі можливі варіанти, але детально зупинюсь на найближчому до класики – Dark Harvest, який прийом гостей і без смертельної жатви душ. Не дивлячись на те, що це не закуска і навіть не страва, але така подія точно не залишить нікого байдужим. А чим довше ви розважаєте гостей, тим більш яскраво вони відчують кожну смакову нотку Шако де ля Пе. Далі Chip Shot Eyeball Collection, щоб задовольнити найвимогливіших BDSM-гурманів, і Ultimate Hunter, аби наш сушеф не лінився і працював понаднормово. На додаток обираємо Transcendence і Gathering Storm – найліпші холодні закуски для будь-якого де ля Пе. Десерт подаємо у звичайному оформленні, аби завершити смакову феєрію, знайомою кожному клоунару згадкою про дитинство.
Після десерту я пропоную вам оцінити страву вживу і повернусь до вас буквально за хвильку. Тепер давайте розглянемо те, який тип гостей буде найбільш задоволений вашою стравою. Звісно, якщо ви досягли майстерності у приготуванні деляпе, то вам буде зовсім неважко задовольнити будь-які капризи. Але якщо ви клоунар-початківець, то запрошуйте танка на топ, танка на мід, танка в ліс, танка в саппорти і Даріуса в АДК. І не дивіться так на мене, я сам бачив таке на вечорницях. Але звісно, частіше танків буде добре, якщо один. Опції з брузерами вам теж чудово підходять, і не можна не згадати один, дуже важливий нюанс. Аналізуючи сетапи вашої кухні і майбутніх гостей, приділяйте особливу увагу тому, яку позиціонку мають чемпіони обох команд. Джин з саппортом Зератом і мідлейн Анівія навряд чи будуть бігти в перших рядах, а джангл Казікс, мідлейн Ірелія, АДК Саміра і саппорт Наутилус можуть завітати задовго до повної готовності Шако деляпе. Тому розставляйте ваші форми для випічки відносно того, кого зустрічаєте. Ставте або в тилу, або на фронтлейні, або і там, що менш ефективно, але більш універсально. Також від загального сетапу залежить ваш вибір смайта. Червоний – універсальний, а зелений – проти контролю. Зрозумійте, у чому полягає ваша ціль, і робіть все, щоб її досягти. А ми переходимо до персоналій і клоунарних матчапів. Нуну. От так. Якщо ви любите дітей, так як люблю їх я, то вас порадує наш рецепт. Зняти сліпоту з ваших союзників ви все ще не зможете. Ви все-таки клоунар, а не цілитель. Але відконтрити ініціацію Нуну з його вешки багато коштує. Нуну обожнює заходити на вашу територію, і ви маєте в руках усі інструменти, щоб нагодувати його в останній раз. Робіть пастки, заманюйте клоном, це абсолютно ваш матчап. Каїн. Ще один любитель літати по карті. Хоч синій, хоч червоний, ваші форми для випічки не побачать різниці. Використовуйте його наглість і беріть хитрістю та вмінням. Гекарім. Думаю, ви вже зрозуміли. Рух – це життя, клоунарія – це доля. Тепер ви вирішуєте, де ходити можна, а де ні. Майстер Yi. Колись мені стане його жаль, але не сьогодні.
Вієго, Варвік, Джарван, Рамос, Ренгар, Вай, Вуконг, Зак, Діана, Ноктюрн та інші. Аналізуйте їх переміщення та готуйте теплий прийом. Ніхто з них не має ресурсів протидіяти вам. Евелін. Трохи неочікувано, але саме наша колега Демонеса завдає нам не завжди приємних страждань. Її особливе маскування дозволяє проходити форми для випічки непоміченою, а ультимейт – вийти із заготовленої пастки. Тому будьте з нею більш чуйними і намагайтесь прогнозувати бажання красивої пані, і повірте, вона віддасть вам усі свої ЛП, якщо ви повністю її задовольните. Казікс. Сюдостющий невидимий тарган, біч нашої кухні. Його ульта теж ігнорує формочки, а демеджу вистачить і на вас, і на сушефа. Тому намагайтесь брати його сильні сторони до уваги, і якщо необхідно, купуйте жоню. Fiddlesticks. Максимум зупините його на місці, але його ульта продовжить діяти, і навіть якщо сушеф принесе себе йому в жертву, то це не відконтрить його AOE демедж. Намагайтесь вардити як пінками, так і формочками, позиції з яких любить ультувати Фідл. Картус. І як, скажіть мені, будь ласка, нагодувати мертвого привида, який взагалі втратив будь-який смак навіть до самого життя? Просто жах. Картус фармить набагато швидше, ніж ви, швидше збирає паверспайк і починає тероризувати вашу кухню, де б вони не були. Для П складно приготувати швидко, і тим більш складно прискорити весь процес через меншу силу і потенціал на початку. Ви розганяйтесь повільно, а сам Картус не надто поспішає вам назустріч, і 1 на 1 шансів проти нього справді мало. Рекомендую банити або обирати інший рецепт. От ми і досягли фіналу. Тепер все в ваших руках. Якщо вам сподобався рецепт, то мій сушеф буде смертельно радий побачити ваші лайки, коментарі та підписки. Попереду нас чекають ще більше історій та клоунарних пригод.